Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Prime Time» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. 14 грудня – це день вшанування пам'яті ліквідаторів аварії на ЧАЕС. І саме сьогодні представники міської влади і свідки наслідків катастрофи зібралися на покладання квітів, аби вшанувати пам'ять загиблих. Наші кореспонденти побували на місці подій, і я пропоную переглянути відповідний матеріал просто зараз. Коли трапилася аварія на ЧАЕС, пані Надії було 30 років. 27 квітня її з чоловіком відправили подалі від місця трагедії та повезли на Донеччину. Там вони разом пішли добровольцями набивати піском мішки, які гелікоптерами везли, аби закидати четвертий реактор. А от в Кривому Розі жінка опинилася вже після 14-го року через окупацію росіян. Навіть через стільки часу із жахом згадує 86-й рік. Наші чоловіки зразу поїхали на роботу, бо зрозуміли, що аварія, і по місту було зарево, яке світилося на все місто. Ми дуже були перелякані, закривали вікна, двері, ну, робили, що могли. Цей день я хочу побажати ліквідаторам, учасникам ліквідації аварії на ЧАЕС, здоров'я їхнім дружинам, їхнім сім'ям. Їх пам'ятають. Підтримую родини ліквідаторів трагедії на ЧАЕС і Криворізька організація «Чорнобиль-86». Зараз туди входить 75 сімей. Значно допомагає їм в багатьох речах і міська влада Кривого Рогу. Від січня 2022-го з міського бюджету чорнобильці та родини померлих ліквідаторів отримали грошову допомогу. А це загальна сума – 15 мільйонів гривень. Ось ця програма, яка на сьогоднішній день працює в місті, залишилась на 23-й рік. Це дуже важливо для наших сімей. Чому? Тому що у нас родина. У нас організація там, де родини ліквідаторів, їх діти, онуки, і ми всі разом пам'ятаємо ті наслідки, які були в тому 86-му році. За останні ж кілька років розмір матеріальної допомоги чорнобильцям з міськбюджету вже склав 45 мільйонів. Також під час воєнного стану військова адміністрація двічі забезпечила цю категорію безкоштовними протпакунками. Адже така підтримка зараз вкрай необхідна героям, які тоді убезпечили не лише Україну від радіації, але й багато держав. 3700 у нас є ті, хто у нас були в Чорнобилі і все зробили для того, щоб захистити нас. Але ми не забуваємо і вас, і сім'ї всіх чорнобильців, котрі потребують і допомоги, особливо в ці важкі часи. Загалом міськими нагородами відзначили 23 ліквідатори аварії на Чорнобильській АЕС та учасників. Серед них також є ті, хто отримали нагородні знаки за заслуги перед містом першого та другого ступеню. Після урочистості подвиг ліквідаторів вшанували і біля меморіалу в сквері героїв. Ми, звичайно, зразу не знали, а потім це все було для нас жахливо. Ми не розуміли, що діється, і тільки згодом зрозуміли, скажімо так. Наша ветеранська організація моторійного району завжди цей день пам'ятає, вшановує. Присутні ходою пройшли до монументу, присвяченого пам'яті чорнобильців, та поклали до підніжжя квіти на знак їхнього героїчного подвигу. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський. І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Наталія Воробій, голова правління Всеукраїнської спілки ліквідаторів інвалідів громадської організації «Колір Чорнобиль-86» та Станіслав Іванов, ліквідатор аварії на ЧАЕС. Я вас вітаю. Дякую. Пане Станіслав, перше питання у мене до вас. Пригадайте ті часи, коли все це починалося? От розкажіть трохи про ці події. Ну, я про це почти нічого не знав, як воно починалося. Тільки просто йду до роботи, не дійшов немного, машина зупиняється. Ви водитель? Так. Да. На КамАЗі їздите? Так. Да. Садитесь в машину. Привезли в воєнкомат. Це з утра було. Вот. А вечором вже на самоліті в Києві були, привезли.
А утром в 7 часов, то есть в 7 часов утра 7 числа, вот построение было, был генерал, вот он все сказал, говорит, вы приехали сюда, кому что не нравится, пожалуйста, сволчий билет и можете отсюда выезжать. Вот, чтобы было, слушайте то, что вам скажут, делайте то, что вам скажут. И сразу, какие у вас требования или что-то наболевшее, говорите. Ну, люди там кое-кто обратились, я тоже. Мне помогли, очень хорошо помогли. Вот. И почти сразу на станцию поехали. Не все там это сказали, а я был с одним, водитель был на машине с Черкасов, со своей машиной цементовозом. Подъезжаем туда до станции, а этот энергоблок сразу на входе, прямо возле входа. Дорога проходит прямо возле энергоблока, ну сколько, 10 метров, наверное. И вот это развалины такие огромные, панели повыворачиваны, кислородные баллоны. Я таких баллонов никогда не видел, большого размера. Я не знаю, сколько там, больше 3 метров, наверное. И толщина такая предельная. И все это развалино, валяется, все окна. Везде таблички по земле стоят, там воткнута какая раз доза радиации в этом месте, там, ну, выбросы видно такие. Вот. Потом дальше туда подъезжаем, проехали всю эту территорию. В конце территории стоит насос на машинах, что работают на буровых. Вот. И они качают под большим давлением цемент. Мы начали подъезжать, водитель за своей машиной, а он не может заехать. Не может его. Он переживает, нервничает так. Я говорю, Николай, давай я заеду. А я уже сталкивался, работал с 16 лет на военном заводе химической промышленности. Потом в химических войсках часто ездили там, где взрывы проводились ядерные. Вот. И я спокойно подъехал, заехал туда, нас разгрузили, и мы поехали. Но я поразился. Конечно, это зрелище не передать. А больше всего удивило, что рядом город стоит. Город стоит Припять. И прямо с территории, той, которой мы проехали, только возле энергоблока, видно много этажей прямо с этих домов, на этих домах. Вот. И ну, такое впечатление тяжелое, на душе очень тяжело. Вот, как можно было такое, ну, допустить до такого? На жаль, так було дійсно. Да. Тепер я б хотіла поставити питання вам, пані Наталі. Розкажіть трохи про вашу громадську організацію, що вже встигли зробити, яка взагалі мета на вас покладена? Ну, наша громадська організація існує не так давно, але протягом дуже багатьох років я вже працюю з ліквідатором аварії на ЧАЕС, тому що в мене сам чоловік ліквідатор аварії на ЧАЕС 86-го року і особисто з Іваном Станіславом він працював на 4-му енергоблоці, максимальні дози опромінення у нас. І так виникло питання скласти організацію для захисту соціальних прав наших ліквідаторів та наших родин, тому що в нас народились діти від ліквідаторів, які на сьогоднішній день, вибачте, втратили статус. І ми хочемо відстоювати свої права, тому що ми на це, ну, маємо право. Це головна основна мета, да, організації. Да. І допомагати людям, ті, які склали в цих відносинах, сьогодні, тоді було. Тобто ми разом, ми щось один до одного допомагаємо. Так, тепер ще в мене є таке питання до пана Станіслава. Радіація, як вона вплинула саме на вас? Воно ж, радіація – це така війна, що воно, її не видно. От. І я-то в курсі діла був, що воно таке. От. І ребятам говорю, багато там ребят, от, говорю, не шуйте, не ходіть, ні, пиль не піднімайте, не ходіть по цим всяким закоулкам лишній раз. От. І говорю, це дуже опасно. А служив в хімічній частині, коли так там, которые люди участвовали на приядерных взрывах, старые офицеры, они говорят, лучше всего, говорит, от радиации, говорит, холодом спасаться и большой передачей энергии. Ну, работать всеми способами, как можно.
на огороді, спорт і прочі. Скажіть, будь ласка, от як наразі місто допомагає ліквідаторам Чорнобиля? Аварії на Чорнобильській АЕС? Як за кривий рог сказати, дуже. І перше, як от зараз, от дано в тому колективі, в якому я нахожу, дуже дружні, дуже допомагають. І наша теж влада, так же сама, от, і депутатський корпус, наприклад, Елена Криворучка, Елена Володимировна, от, Альона Володимировна. От. І вони так дуже хорошо відносяться. Ну, взагалі, приємно про це навіть думати. Тобто можна сказати, що ви задоволені допомогою міської влади? Ну, так індивідуально не обращався іменно куди-либо. От. А що всім, то і мене, і я так, ну, такими ползаю. А єдине, що по болезні, коли заболів, то групу робили, і вторую, і третю, першу групу, от, то, звісно, було, проблеми були. Спасибо, що команда наша, яка була, підказали, допомогли. Вийшло все хорошо. Все добре закінчилося. Так, наскільки мені відомо, у багатьох містах України є такі спеціальні музеї пам'яті ліквідаторам Чорнобильської аварії. Скажіть, чи планується такий музей в нашому місті? Ви знаєте, да, музей дійсно яскравий такий. Там, де все прописано про Чорнобиль, це у нас в Києві. Це у кожної організації, от ветерани Чорнобиля, є в Лубнах дуже цікавий такий музей. Ми не планували зробити музей, але ми робимо виставку, яка могла б передвижна така бути, для того, щоб спонукати молодь і розуміння те, що відбувалося в ті часи. Ми хочемо, щоб музей не зовсім це стало, да, воно буде стояти, а щоб воно рухалося, ми плануємо така виставка, щоб могло нашим дітям зрозуміти, що відбувалося тоді і сьогодні, да, в нас сьогодні в країні війна, да, ми чули про Чорнобиль і про товстий ліс, да, він рудий став. Рудий, да, він був товстий ліс, а від радіації став рудим лісом, його назвали вже після того, те, що відбувалося в березні 22-го, те, що зараз на Запорізькій, ми дуже хвилюємося, і це таке, розуміємо, що таке страшне, ми знаємо, ми все спіткало нас. Ось за це також хотіла ще ось у пана Станіслава запитати вашу думку, адже зараз, ну, ми всі знаємо, що з перших днів повномасштабного вторгнення окупанти окопалися у Рудому лісі. Що ви думаєте про це? Ну, про це можу тільки сказати, сотворили безумні люди, вийшли і безумні люди убіжали так само, ну, і те, що вони творили, то теж безумство. Угу. Ну, на жаль, це так. Їх взагалі окупантів дуже важко назвати розумними людьми. На жаль, так. Пані Наталю, розкажіть нам, будь ласка, про ваші плани, можливо, на найближче майбутнє саме вашої громадської організації. Ви знаєте, дуже хотілося б, щоб працювали закони в нашій країні, щоб пам'ятали завжди подвиг ліквідаторів, щоб робили те, що от можна зробити, щоб наша влада постійно піклувалася про цих людей. Тому що на сьогоднішній день вони потребують доброго слова, ну, пенсійного забезпечення і медичного, щоб працювала в нас реформа. Це головні аспекти, які потрібні. Угу. А от що конкретно ваша організація, ну, можна так сказати, за останні, можливо, там декілька місяців зробила? Можливо, ви щось можете таке пригадати більш значне? Значне? Ну, ви знаєте, у нас поновилася, у нас була програма до 22-го року, і я дуже вдячна керівництву нашого міста, що вона продовжує працювати в 23-му році, що це соціальне забезпечення наших людей, наших ліквідаторів, які сьогодні потребують. А наші плани? Плани жити разом з родинами, з нашими чоловіками. Дай Бог нам сили усім і витриманості. І дочекатися перемоги. Так. А все разом ми один одному допоможемо. Так. Трошечки, щоб ви могли сказати наостанок, пане Станіславу, нашим телеглядачам, ну, можливо, кілька пам'ятних слів про ваших знайомих, ліквідаторів також, про ваших друзів. Да, хотілося б. Це перші люди, які забрали, ми ж без медкомісії нічого не проходили. Просто на дорогі підібрали і
и вывезли сразу. А те люди, которые были больны щитовидной железой, у которых печень больная была, их через полгода никого не стало. Угу. Я с 15-й базы автотреста Криворожского, и очень много людей погибло. Ну, можно так сказать, что погибли. Ну, надеюсь, вот. Так, потому что військова частина с Кривого Рога не дома, были перші. А все равно полегли из-за этой радиации вот сразу. Я просто прошу, чтобы люди все любили свою работу, свою державу, свой дом, свою улицу, своих близких, и все будет хорошо. Щоб були справжніми патріотами, можна так сказати. Дійсно. Дійсно так, це воно так і є, тому що хлопці наші ходять, ви знаєте, сьогодні така вражаюча була цифра, декілька років була цифра 4200 було чоловік в нашому місті, да, це були і постраждали, і ліквідатори, а сьогодні Несім Михайловна Благун озвучила цифру 3700, розумієте? Тобто ходять ліквідатори життя, залишаються їх родини самостійно, тобто вдови лишаються у нас. Дуже хочеться, щоб життя подовше продовжувалося. Так, на жаль, так. Це, ну, можна сказати, це життя. Воно таке і не завжди справедливе, але як є. Що ж, я вам дуже дякую за цікаве інтерв'ю. На цій ноті будемо завершувати наш ефір. Вам, пане Станіславе, окрема подяка за ваш, за вашу працю, за те, що ви зробили для нашої країни, не лише для нашої країни. Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Наталія Воробій, голова правління Всеукраїнської спілки ліквідаторів інвалідів громадської організації «Колір Чорнобиль-86» та Станіслав Іванов, ліквідатор аварії на ЧАЕС. Поговорили про страшну аварію, трагедію, яка трапилася у далекому 86-му році, а також про людей, які приборкували мирний атом. Дякую за увагу і на все добре.